Вітаю на Agrovex Market. Сьогодні ви дізнаєтесь, якими страховими гербіцидами проконтролювати злакові бур'яни на соняшнику, кукурудзі, пшениці. Почну з того, що в загальному налічується майже 6 тисяч видів рослин і відносять до однодольних або ж злакових бур'янів. Саме ці бур'яни найбільш масові та докучливі в посівах. Формується їх від кількох сотень до десятків тисяч з однієї рослини. Переважна більшість бур'янів холодостійкі, дуже рано проростають, а також переносять короткочасні заморозки. За короткий час вони формують потужну кореневу систему, яка забезпечує вологою в посушливі періоди, тому ці бур'яни дуже посухо- та жаростійкі. А ще їх не лякає затінення в загущених посівах. Найчастіше у посівах можна зустріти такі види однорічних злакових, як мишій, вівсюх звичайний, просокуряче, пальчатка, мітлиця біла, метлюх звичайний та інші, серед яких і падалиця культурних злаків, що проростає на наступний рік після збирання в полях інших культур. З багаторічних злакових бур'янів найбільшої шкоди завдають пирій повзучий та гумай або сорго алепське. Давайте розберемо, чим же контролювати злакові бур'яни. Хімічний спосіб залишається найдієвішим способом боротьби з даним видом бур'янів, а саме гербіциди суцільної дії на основі солей гліфосату, ґрунтові гербіциди на основі діючих речовин ацетохлор, пропізохлор, прометрин та страхові гербіциди. Давайте детальніше зупинимось на тому, які страхові гербіциди вам допоможуть. Якщо вирощуєте соняшник, тоді обирайте препарати на основі діючої речовини клетодим хізалофоб пеетил. Це кайман, він зупиняє ріст бур'янів впродовж доби після застосування. За рахунок наявності клетодиму в складі кайману, візуальні симптоми гербіцидної дії проявляються через 3-5 днів у вигляді побуріння і відмирання точок росту та набуття листям хлоротичного забарвлення. Повна загибель надземної частини настає через 7-12 днів. Впродовж 14-21 днів відбувається засихання кореневищ. Гербіцид кайман забезпечить вам контроль комплексу злакових бур'янів. Крім кайману, на соняшник вам підійде ачіба. Вже за кілька годин після оприскування бур'яни припинять ріст. Повна загибель бур'янів спостерігається через 7-10 днів для однорічних та через 14-20 для багаторічних. Повторне відростання бур'янів неможливе. Діюча речовина гербіциду швидко розкладається у ґрунті. Період напіврозпаду становить 7 днів, тому препарат не впливає на наступні культури сівозміни. Якщо у вас кукурудза, тоді обирайте препарати на основі нікосульфурону, римсульфурону, топ-рамезону. Застосовувати Мілагро можете як самостійно, так і в бакових сумішах з гербіцидами Пік, Діален Супер, Калісто, Пріма Форте. Ще один гербіцид на кукурудзу – це пунктир. Після внесення зупиняє ріст та розвиток чутливих рослин вже через 4-6 годин. Через 4-7 днів ви побачите видимі симптоми гербіцидної дії. Повністю бур'яни загинуть через 14-28 днів, залежно від виду, стадії розвитку бур'янів, погодних умов тощо. На основі нікосульфурону це може бути Мілагро. Препарат поглинається листками та стеблами бур'янів і швидко переміщується до кореневої системи рослин. Бур'яни швидко припиняють ріст і конкуренцію з культурою, через тиждень стають червонуватими і поступово повністю гинуть. Мілагро знищує всі злакові бур'яни разом з кореневою системою, включаючи багаторічні, у тому числі пирій повзучий і гумай. Він високоефективний навіть в умовах посухи. Ще один з його переваг – він не має після дії на наступні культури у сівозміні. На кукурудзу на сьогодні це всі препарати, про які я хотіла розповісти. Але це не всі, які можна застосовувати. Тому, якщо хочете отримати консультацію по підбору препаратів, телефонуйте за номером на екрані або пишіть в коментарях. Ми з радістю вам допоможемо. А тепер переходимо до контролю пшениці і ячменю. На цих культурах обирайте препарат на основі діючої речовини – феноксопрон-етин, сульфосульфурон-піноксидин. Один з таких препаратів – це Puma Super. Висока ефективність Puma Super проти бур'янів не погіршує стану рослин самої культури. Той факт, що культури навіть за помилкових передозувань препарату, наприклад, під час перекриття оприскувача, не відчувають негативного впливу, підтверджує високий рівень селективності препарату. Puma Super швидко розкладається у ґрунті на біологічно нейтральні продукти, тому негативного впливу на наступні культури в сівозміні немає. Оптимальний контроль бур'янів забезпечується за застосування від фази двох листків до фази початку кущення злакових бур'янів. Puma Super використовують за максимальної появи сходів усіх злакових бур'янів. Для отримання кращих результатів обробку рекомендується проводити за температури повітря 15 градусів та вище.
І останній препарат на сьогодні – це Axial. Для комплексного контролю однорічних злакових і дводольних бур'янів Axial рекомендую змішувати з гербіцидами Derby або Lancelot. Дощ не впливає на ефективність дії вже через 30 хвилин після внесення гербіциду Axial. Axial ефективний при весняному та осінньому застосуванні. Axial ефективний вже при плюс 5. Оптимальна температура застосування від 10 градусів до 25. Не рекомендую використовувати препарат, коли рослини перебувають у стресовому стані та при різких коливаннях температури протягом дня. А який препарат використовуєте ви для контролю злакових бур'янів? Пишіть в коментарях. Якщо бажаєте зробити замовлення чи отримати консультацію, телефонуйте за номером або пишіть нам в коментарях чи на сайті. В разі чого посилання на сайт під відео. Я вам дякую за перегляд, бажаю високих врожаїв!